мы помогаем нашим гражданам, переселенцам и всем, кто попали в тяжелую минуту в это столь сложное время. Знаю, что Змеев принимает много переселенцев, выехали сюда порадовать наших детей. Чужих детей не бывает, поэтому все мы одна большая общая семья и под названием «Украинцы» мы. И выехали вручить подарки, сладкие подарки и не только сладкие, чтобы наши дети не чувствовали, что у нас происходит такое время. Чтобы дети радовались, счастливы были, потому что дети – это наше будущее. Особисто хочеться подякувати агентству «Фолія» за те, що вони кожного разу надають нам дуже прекрасні книжки. Бо ці книжки, які дітвора, вони їх тримають біля серця, вони їх приносять додому. Це свято, яке відбувається з ними кожен день. Тож ще раз велика дяка і агентству «Фолія», і пану Красовицькому за те, що він не стає осторонь і завжди приходить на допомогу Харківської області. Календарне, спонтанне, але ж свято. І дуже багато дітей, тому що ви знаєте, що наш район і саме місто Зміїв, вони прийняли чи найбільшу кількість переселенців, вимушених переселенців. І тому я розумію, що ну, це дуже тяжко і для батьків, і для дітей. І це такий ну, маленький веселий день, я вважаю, він буде усім нам на користь. Знаєте, для мене особисто дуже знаковою була промова одного військового, якого я дуже поважаю, який сказав, що поки ми воюємо, будь ласка, одягайте красиве вбрання, радіть життю, бо заради чого ми воюємо, якщо ви тут сумуєте. Але ж, на жаль, не усіх дорослих зараз ну, вдається порадіти життю. Але ж для наших малеч ми завжди зможемо організувати свято. І сьогоднішнє свято тому гарне підтвердження. Разом до перемоги, з гарним настроєм, з вірою у наше ЗСУ. Любимо вас!